7.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили трьох водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували дві дорожньо-транспортних пригоди без травмованих. На службу 102 надійшло 39 викликів. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 27 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 7 дітей. З них 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми, найменша – 1 кілограм 850 грам. Сьогодні у День пам'яті та примирення відбудеться покладання квітів на військовому кладовищі біля Вічного вогню та меморіалі Слави, що у Хмельницькому. Заходи розпочнуться о 10-й годині. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Вшанування пам'яті та покладання квітів відбудеться і 9 травня з нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Атракціон «Сатурн», що в Хмельницькому парку імені Чекмана, демонтувати не планують. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, старі атракціони зараз в оренді. Працюють всі, окрім «Сатурна». На «Сатурні» вкрали двигуна, вкрали кабеля, але вкрали їх ще поза торік. Торік цілий рік він не працював. Підприємець, в принципі, оренду сплочує. Те, що не використовується, ну, мабуть, йому вигідно поки що, але ну, про списання того атракціону, мова, поки що не йде. І навіть після того, як договір оренди закінчується, він має передати атракціони в справжньому стані. Нагадаю, торік в парку Чекмана демонтували і порізали на металобрухт старі атракціони, веселі гірки, ракета, кораблик і споруду тиру. 58 крадіжок велосипедів з початку року зафіксовано в обласному центрі. Про це розповіла старший інспектор моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, найбільше крадіжок, а саме 23, скоєно у центрі міста. 20 велосипедів викрали на території, яка підпадає під юрисдикцію Зайчанського відділу поліції. 15 крадіжок скоїли у південно-західному мікрорайоні міста. Розслідуємо всі дані провадження. Вони трапляються, тому що громадяни залишають свої велосипеди без захисту. Поліцейські радять залишати транспортні засоби або в полі зору відеокамер, або під наглядом охоронців торгівельних закладів. Також радимо їздити на велосипедах по двоє, щоб один хтось міг контролювати їх. Найефективніший засіб вберегти свій двоколісний велосипед – це зберігати його в квартирі або під надійним замком. Радимо пристьогувати його. За словами Людмили Берестовської, зі стартом велосезону кількість крадіжок велосипедів збільшилась. Як розповіла старший інспектор, наразі розкрито кожне п'яте правопорушення. Сьогодні з 10 до 17 години не буде електропостачання на деяких вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням планових ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Гуцалюка, Чайкіної, Житецького, Громової, Космодем'янської, Кам'янецькій та провулку Кам'янецький. Подільська поетеса Ольга Нагорна родом з Красилівщини написала книгу «Дороги життя». Це літературно-історичне та краєзнавче видання, розповідає письменниця. Воно містить 230 сторінок та 2 розділи. Половину книги, можна сказати, це про рід мій і мого чоловіка, що охоплює території Красилівського і Дорожнянського району. Розділ цей називається, тут навіть такий, що життя моє і мого роду є віддзеркалення долі українського народу. Такий загальний тут воно дається. А другий розділ – це присвячений вже тільки Дорожнянському району. Книга «Дороги життя» вийшла тиражем у 80 примірників. Один поетеса надіслала за кордон. Є в Польщі,
родичка, ну, словом, племінниця мого чоловіка, там вона громадянка Польщі. І як дізналася, що це я і побачила по тих матеріалах, які я писала про неї, про її батьків, про все, вона дуже просила. І перша, як я тільки отримала книги, то це першу послали ми на Польщу для неї. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!